на твоїм дворі. Рай розвився, рай розвився, ми розвеселився, син Божий народився. А на твоєму дворі церкву збудували. Рай я церковця з трьома куполами. Рай розвився, рай розвився, ми розвеселися, син Божий народився. З трьома куполами, з трьома престолами. Рай розвився, на першім престолі Рождество Христове. Рай розвився, принесла спасіння всьому світу, полилась мелодія жива, благодать нового заповіту. Слава Богу в небі й на землі, мир всім людям і благовоління. Світло заясніло у вімлі, що сліпих оновлює прозріння. Полоненим воля і життя, чуєте, син Божий народився, цар царів, оце мале дитя, синові у світі, у тілі об'явився. Бог прославляймо, за святий дарунок, за наш полюбимо, пане, брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, коляда, колядошко, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила. Породивших і сповивших, лягла спочивати, зійшла в Господь три ангели, дитя. Я хлопчик з України, та знаю те, що мій творець в хліві родився, на сіні. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею, самого Бога син, Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я, живу і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю. Рано вранці до схід сонця стукнув ангелу віконце. Він прийшов мені сказати, щоб вам повінчувати. Нехай малий Ісус на сіні, що темно ніж на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться давні й нові. Як тим пастухам, хай вам ангел щоднини додому приносить приємні новини. Христос ся розвівати за весіль. Ми вийдем на карту, щоб засіяли і вас. Ще й навчив казати так, на кохання сім мак. Сім жити на добро, а для сміху ось пшено. На здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь. А від завтрашніх осіб сіє вам пшениці, хліб. Сіє, сіє, жито, пшениця, всяка пшениця, коноплі до стелі, а льон по коліна, щоб вас хрещених головами.
зараз все уже не те. Замість усмішки на обличчі, в руках рушниці. А люди, люди, як їх жаль! Німі на каторгу йдуть, і діточок своїх ведуть. Отак живемо ми. О, якби діждались ми Месію, щоб правдою засіяв би весь світ і визволив би від поганських пут весь хрещений люд. Брате, глянь, що за подія, в небі чиста Веремія. Он звізда, як сонце, сяє. Що воно те означає? Слава Богу, добрі люди! Хай між вами зла не буде. Прямо з неба я злітаю, добру вість вам повідаю. Там, де зірка появилась, дитя Боже народилось. Друзі, зброю ви сховайте. І слова мої запам'ятайте. Ідіть, люди, з хати, з поля. Народилась ваша воля. В Вифлеємі у яскині породила діва нині. Божеє дитятко в ясла положила, сіном притрусила Господнього сина. Тож усіх людей збирайте. Дитя Боже, привітайте. Ні, братва. Що за розклад? Цар родився? Ха-ха-ха! Йому ради не для того царська власть, щоб народу жилось сласть. Цар повинен грабувати, убивати і брехати, до розправи бути скорим. Ну, на крайній случай, пусть вором. Бо якщо він не бандит, хто ж народ буде гнобити? Бо якщо народ не прижати, він захоче вибирати. І, звісно, в результаті вибори будуть просипак, діла пойдуть, то й мені люлей дадуть. Треба срочно щось робити, щоб цього не допустити. Тут, над річкою, над горами, є палац з шістьма верхами. Там, в золочених палатах, Ірод, цар, не може спати. Він за царствіє своє всіх задушить і уб'є. Треба йому помогти, щоб Ісуса ізвести. О, укажу йому слугу. Приведу свою подругу. Йой, не вбийся. Боже, Боже. Стала рівно, обтрусилась і по формі доложилась. Дежурний ангел з далеких регіонів на виполнення завдання прибув. Іди до Ірода, спіши. Йому у справі поможи. Все зроблю, не бійся, я в курсі. Тільки дай мені ресурси. Банк, вокзал, російську мову, митницю і податкову. Ага, а ще що тобі дати? Та бери вже, бери, все одно ж не моє. Ні. Ой, мір, Зохидвей, я був жит, тепер єврей. Вчора клочем торгував, нині я банкіром став. Хайнст, хто йдет? Куда балда? Вже ніхто і нікуди. Що співаєш, як Кобзон? Хто ти? Хайн Гершензон. Я давно тут проживаю, і чешефт порядний маю. Знаєш, хто сидить на троні? Якийсь лисий поз в короні. Що ти кажеш? Я не чую. Кажу, славний цар царює. Так, слова твої правдиві. Слухай мої директиви. Мусиш бігти в Україну, щоб зробити там руїну. Я Ірод цар всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Забрав я все, що найцінніше, а що не встиг, вкраду пізніше. У мене все, маєтки, гроші і тюрми є для вас хороші. 100 позолочених халатів і в раді 200 депутатів. Та щось покою я не маю. Горілка в горло не влізає. Ну що такое? Тільки випіть. Сразу троє? Где порядок? Где покой? Прямо дворик проходной.
Швай, Ірод, вас здасть, що це за манери? Ти за кого маєш нас? Не тріпай нам нерви! Ти батон попросив? Ти хотів містралі? В мене є для тебе новость. Скоро ти даш драла. Вау, Ірод, що за хелп? You forgot you are my pal. О, я можу психануть і ракетою смальнуть. Я, звісно, ізвиняюсь. Не узнал і признаю, що з понтами трошки перебрав. А ви, мої генерали, що роти пороз'являли? Заграничні дипломати. Ну, ще прийшли до мене в хату. Чи пожерти, чи дружить, чи в четвірку запросить. Ми йдемо за зорем привітатися з царем. І царю Дегринесем змайстрував наш майстраль із заморських земель для царя корабель. Йду Вифлеєм Штатен, щоб царю шану оддатен. І везу у царський штаб від людей цінний скарб, скриню шовковий шляхтен, щоб царю оддатен. Туди Вифлеєм Сіті, щоб малятку зустріти. Я пробрався крізь Оушен, поперек і поздовшен. Показав ясний стар, де очікує цар. Ви віддалі? Це форміний капець, щоб прийти до мене в хату і отаке мені казати? То в моєму государстві тільки я один на царстві. Чули? Цар тут я один. Не якийсь там божий син. Не царіви, а засранці. Вон отсюда самозванці. Ти, брехло! Ти порушив етикет. Ось тобі санкції пакет. Оп, стоп. Ти подошла із-за угла. Оп, стоп. Ти много на себе взяла. Тепер розплачуватися поза. Посмотри на звезди. Ірод. Миленький, к нам приди и порядок наведи. В Украине хунта правит и ни в грош тебя не ставит. Идолов всех повалили и свободу полюбили. А еще на Украине народився бог на синь. Іроди зі мною ходить, я покажу, кого вбить. Варта, в ружьо! Рівняйсь смирно! Ірод, поліція з тобою і завжди готова к бою. Приказ по подразделению номер 36. Приказываю быстро реагировать и окружить Украину. Пострелять у всех детей, заодно их матерей. Хай весь мир летит к чертям. Я свободы не отдам. Вифлеєм, Вифлеєм, городочку, городочку, у вертепі, у вертепі, на сіночку з'явився Христос. Люди, йде на вас біда, сходу суне сила зла. Ірод крові забажав, на вас армію послав. Хоче нас усіх убити і дитятку погубити. Скільки можна боятися і Іродові поклонятися? Дівчата, пацани, вставаймо до війни. Україну боронити, дитя Боже захистити. Наші славні предки завжди добре воювали. Усіх українців за собою брали. Хай Іродові гади добре пам'ятають. Наші чорноземи вже на них чекають. Знову наступає новорічний час. Я в окопі темнім думаю про вас. Автомат під боком сталевим стволом. Як ви там без мене в хаті за столом? Вифлеємська зірка вирушає в путь. Думи мої, думи, не дають заснуть. Як моя родина, як там дочка, син, поруч побратими, я тут не один. І як зійде зірка в небі і на землі, то поставте чарку на столі й мені. Нас цим привітайте, щиро, без забав. Слава Україні і смерть ворога! Що за хули? Христа пригріли.
і свободи захотіли. Я вас всіх тут постріляю, землю танком закопаю, розбомблю і затопчу, і в сортирах замочу. Бистро на коліна встали і Ісусика віддали. Перед вами Ірод цар, всього світу государ. Ну і що, що ти в короні? Та ти не цар, ти чмо в короні. Справжній цар родився нині, на Майдані, в Україні. Він не з нафтою і газом, а з людьми простими разом. О, які ми грізні, армія сучасна, зброя, шабельки залізні, а де прапорець смугастий? Ми українські ополченці. А ми трошечки нечемні, ми шини палили і у себе на Майдані банду завалили. В усі віки українці добре воювали і від Східної Орди весь світ спасали. У вас, у Іродовім царстві, повно нафти газу. Чого ж лізете до нас, жаби і зарази? Ірод, ти з вогнем жартуєш. Обережно, пошкодуєш. Ми такого не прощаємо. Як полізеш, наваляєш. Проти Ірода з котами весь світ іде із нами. Я вас бистро розділю. Схід на захід натравлю. Розділять, то я вмію. Бій, хохлов, спасай Росію! Ні, ну ви це бачили, то це хоче бути царем Ізраїлю. От колись цар був Соломон, а тепер якийсь біжок. Це що за номер? Я у страха чуть не помер. До мене зараз чорт грудью захищать пойде. Що я смерть? Що я з косою? Ні, Іроде, я Україна. Це ти мене зробив такою. Не тішся, Іроде лукавий. Нічого безкарно не пройде. Над кожним катом меч долі повисне. Знай, що Месія не вмер. Він живий. Межедіть мене вбито Божого Сина. Вимітайся геть з країни. Немає Ірода, пропав, так як ніколи й не бував. Запам'ятаймо, українці, не переможем поодинці, а станем всі єдині люди, то перемога з нами буде. Всі ми повинні зрозуміти, що волю треба боронити. Не відступати, не здаватися, нехай вони тепер бояться. Пам'ятаємо всякий час, Бог завжди посеред нас, не в палацах, а на сінці, всюди, де є українці, і у полі, і в дому, і у нашому Криму, і у нашому Донецьку, і в районі Чернівецьким, і в Києві, в Одесі, і у Львові, і Торезі, і в Канаді, і в Європі. Серед воїнів в окопі, волонтерам помагає, всіх українців надихає. Разом всі, усі танцюймо, коляду заколядуймо. Дай же, Боже, довгий вік, зустрічаємось за рік. За рік.